Уміти навчити, зрозуміти, порадити, поспівчувати, заспокоїти може не кожен. А 45-річному чоловіку, погляд якого випромінює доброту і любов, чомусь вдається. Певно, доля наділила Миколу Курилюка своєрідним талантом. Він і вихователь, викладач, музикант і психолог водночас. Спілкування з ним вражає якоюсь мудрою життєвою філософією. За тим, що свідомо обрав таку нелегку роботу, не шкодує. Каже, без них, інтернатських дітей, не зміг би. Стати музикантом Микола мріяв з дитинства. На духових інструментах навчився грати ще в Маяківській середній школі Луцького району. Духовий оркестр у складі 12 чоловік запрошували на свята, весілля, вечори відпочинку, отже у районі знали. Тому після закінчення школи наполегливому Миколі вдалося без усіляких зусиль стати студентом Луцького училища культури і мистецтв. І там він грає і водночас здобуває спеціальність керівника і диригента духових оркестрів. Після завершення навчання Микола проходить строкову службу в армії в розвідувальному батальйоні в Республіці Афганістан. Про пекло афганської війни згодом він розповість в піснях. Викладачем духових інструментів в Рожищенську музичну школу пішов з великим задоволенням. І робота непогана, і колектив хороший. Дуже прекрасний був колектив. І там нас також зібралося багато афганців, які відслужили тоді в Афганістані. Був у нас дуже хороший колектив. Директор школи Клімович Анатолій Миколайович. Колектив дуже прекрасний, оркестр дуже прекрасний, чудово звучав. І при міському будинку культури Рожищенська був дуже хороший колектив духового оркестру. Але так вийшло, склалося життя, вийшло, що потрібно було школу Рожища покинути і перейти на іншу роботу. Тому що була така, ходили чутки в той час, що хлопці, ви з Афганістану прийшли, вам далі жити потрібно, схочете поженитися, схочете квартири мати, а культури ви цього не дуже швидко отримаєте, тому що черги дуже великі. На Луцькому автомобільному заводі молодому і перспективному музиканту Миколі Курилюку не відмовили. Хлопець стає слюсарем-складальником механічного цеху. Проте бере участь в художній самодіяльності, грає в духовому оркестрі, організовує спілку афганців при заводі. Працюючи на автомобільному заводі, була мені пропозиція взяти духовий оркестр в школі-інтернаті. Звісно, були свої хвилювання. Прийшовши в школу, інструменту дуже багато не було. Та якщо був інструмент, то він весь був побитий, поломаний. Ну, це мене не злякало, що він побитий, поломаний. Руки в мене є, тому і поремонтую. А саме більше хвилювався, як діти віднесуться до цього. Як вони прийдуть до мене? Чи прийдуть, чи не прийдуть? Чи будуть вони до мене ходити? І коли я пішов перший раз по класу, коли вони подивилися, що духовий оркестр, а що то таке є? А ми зможемо грати чи не зможемо? Я їх всіх підряд з собою брав. І коли я записав це десь чоловік 20, думаю, хоч би половина прийшло. Коли я перший раз під двері підійшов, де вони вже мене чекали по оголошенню на таку-то годину, я прийшов, побачив, що всі 20 хлопчиків, вони прийшли. Ну, думаю, а як далі? Знову проблема, як далі? З інструментом, а всього інструменту було, декілька інструментів було. Їх ще поремонтувати потрібно було. А вони вже, ну так, да, я, звісно, знав зразу їм музичну грамоту, щоб
час трошки протягнути для ремонту інструменту. Я зразу, давай робити інструмент, один стоїть, одному паяю, а вже в черзі стоїть, давайте мені зробити, щоб дути. На поломаному інструменті машинка не працювала, а вони вже старалися видобути якісь звуки. І так потихеньку я влився в їхній колектив. Микола зрозумів, що нарешті знайшов себе, що він повинен залишитися з тими симпатичними хлопчаками, які, можливо, тоді вже усвідомили. Їм пощастило. Микола В'ячеславович відчув любов і прихильність своїх вихованців, тому залишився з ними у школі-інтернаті. Далі – творча праця із проблемними дітьми, які інколи завдавали збитків, потрапляли в міліцію, звідки Микола В'ячеславович їх витягував, і репетиції. Перші виступи на міських та обласних конкурсах художньої самодіяльності, перші перемоги. Маленький духовий оркестрик був єдиним на той час в області дитячим шкільним колективом, хоча й з невеликим запасом стареньких інструментів. Згодом запас поповнювався корнетами, баритонами, басами, тенорами, альтами, барабанами, гітарами, які приносили люди і дарували колективу. Тільки от на ремонт інструментів 20-річної давності потрібні були кошти. Тому й виходили, чи то пак виїжджали юні музиканти разом зі своїм наставником в люди, іноді тролейбусом, а бувало і таврією. Усі згадують ті моменти і з захопленням розповідають, як грузилися в легковий автомобіль самі та ще й тягли з собою оті труби. Заробляли хлопці гроші, але ж чесною працею, бо вже тоді ще один задум був – створити вокально-інструментальний ансамбль. Ну, зібравши певні так, інструмент, діток підібравши, які можуть на гітарі грати, розказавши їм музичну грамоту, показавши акорди, які я сам знав, і вони вже грали, вони наігрували акорди, наігрували пісні, ми зробили ансамбль. Зробивши ансамбль, ми розпочали свою таку невелику діяльність. Це було і в школі виступали, але невелику діяльність ми розпочали, нам самі прийшли люди в військових погонах з авіаційного полка і пропонували, бачачи в нас на зустрічі в школі-інтернаті, що ми виступаємо, чи ви не бажаєте до нас прийти в військову частину та й виступити. Ми цю пропозицію сприйняли з радістю. Діти чекали той день, коли ми підемо. Ми репетиції робили, щоб був більший час. Ми більше робили в репетиції. Субота, неділя. Чуть-чуть вільного часу є. Навіть було таке, що вже вихователі приходили, потрібно було йти на виконання, а вони в мене сидять, втікають, роблять, бо нам потрібно йти виступати. І перший виступ у нас в військовій частині був, і нас дуже прекрасно сприйняли. Перше, як кажуть, вони себе прочитали в газеті. І зараз, в даний час, вони приходять до мене, звертаються. Навчаються, хто в Харківському юридичному, хто дуже прекрасно строїться на роботу, хто ще в війську служить, хто вже в муніципальній міліції служить. І мені за них не соромно. Вокально-інструментальний ансамбль «Крайти зубастики» ще кілька років радував слухачів жвавою, бадьорою музикою, заряджав енергією і залишав найкращі враження. Та й духовий оркестр під керівництвом пана Миколи Курилюка досягав нових творчих висот. Хоча й склад колективу поступово змінювався. Молодші приходили дивитися на старших і залишалися. Вчилися музичної грамоти, освоювали інструменти. І не тільки духові. Микола В'ячеславович навчив своїх підопічних гри і на клавішних, гітарі, ударних, навіть на рублику. Тож у школі, крім духового колективу, тепер діє гурт троїстих музик,
А ще створюється новий вокально-інструментальний ансамбль, щоправда, поки без назви, але з професійною апаратурою, придбаною для юних талантів клопотанням першого заступника Луцького міського голови Святослава Кравчука. Міська влада відмітила Кравчук Святослав Євгенович і Кривицький Антон Федорович нам допомогли придбати апаратуру, яка ми зараз бачимо, де можна вже, я кажу, свої ідеї професійно втілювати, займатися. Дітям це подобається. І ми дивимося, що там три дні займатися, чи скільки ми займаємося, скільки нам потрібно і скільки для цього потрібно. Ми бачимо, що людям наша музика подобається, люди йдуть, люди дякують Богу, що такі діти є, дякують батькам, що їх, як кажуть, на світ Бог дав таких дітей. Ну і дякую так само вчителям. Ну і тут відійти від цього ніяк не можна. Масово йти до людей, робити їм ту музику, яку вони просять. Духова музика – це особливий настрій. Це те, мимо чого не пройдеш і не залишишся байдужим, каже Микола. А діти – як багато вони дарують у духовному розумінні. Байдуже, що займаються майже щодня, іноді допізна і в напівпідвальному приміщенні. Це їх не лякає, не стримує, а навпаки, стимулює до успіху. І ми тільки робимо з дітьми, які вони тут є, робимо все для того, щоб тільки, якщо людям подобається, ми граємо. Те, що людям подобається, не те, що нам, а те, що людям. Люди тоді зв'язуються, до нас йдуть, нас просять, і ми робимо. Якщо є любов до музики, є любов до ближнього. І ця любов їх виховує. Виховує, як повестися себе серед людей. Тому що ми на великій публіці виступаємо. Є всякі люди. І вони знають вже, виступаючи перед людьми, вони знають, де сказати подякувати людям, де оступити місце, де сказати добре слово, а де потрібно і змовчати. Тому що людей багато, нас мало, пара музикантів нас грає. І вони мусять терпіти, тому що декому не подобається, декому подобається, по-всякому. І вони вже навчилися змовчати, стерпіти і навіть на погані слова посміхнутися, не звернути увагу. І це вже, як кажуть, це вже риса, риса доброти, риса поваги до людей, виховується вже. Перехожі, що слухають музику у виконанні наймолодшого в Луцьку духового оркестру, наставника Миколу Курилюка, часто сприймають за батька хлопчиків, ще й інколи заздрять. А дійсно ж, їм пощастило з невипадковим учителем. Я вважаю свого викладача, він як порадник. Він може бути і другом, він може бути кожному він із нас, можна сказати, як друг. В кожній ситуації він може нам допомогти, він може нам порадити щось. Він може наставити нас, як потрібно йти по цьому життєвому шляху. Він хоче навчити нас, щоб в нас вийшли якісь люди, щоб ми були, можна сказати, може вибрались десь вверх, можна сказати, навіть так. Бо це можна сказати, це ми зараз живемо внизу просто. Ми, можна сказати, просто в інтернаті живемо і нам нікуди не має вище піднятися. Він хоче нас вибити десь в люди, щоб ми могли стати якимось вищим, щось могли мати більше. Він дуже добрий, вміє навчити. Він нас вчить, як правильно робити. Наш керівник наставляє нас, щоб ми були дійсно людьми. І нас поважали в цьому світі, були як люди. Він не такий строгий, там, такий суворий. Він вчитель завжди такий. Ну він з нами рівняється, він не хоче бути вище за нас. Він так з нами на рівні всі, так. Да. Справедливий. Да, я би сказати. Він ніколи там. Він навіть з нами деколи шутить, в сніжки грає, в футбол. Юними талантами гордиться і викладач,
І директор школи-інтернату Анатолій Миколаєвич Дудич з розумінням ставиться до своїх вихованців. Тому й виділив просторий світлий кабінет для проведення репетицій новоствореному вокально-інструментальному ансамблю і зберігання музичної апаратури. Пан Микола ж каже, що його на творчість надихає дружина Галина і сини Вадим, який, до речі, теж митець, займається художнім живописом та іконописом, і молодший дев'ятикласник Василь. Після школи, прийшовши додому, кажеться, устав, замучився. Передягнувшись, я так заходжу в зал, де гітара завжди моя знаходиться. Гляну на неї, зразу мені посмішка робиться, і на душі так приємно. А коли візьму, проведу пару акордів без струна, все, в тому, як будь-то й не було. Кажеться, що я ніч переспав, і мені хочеться далі працювати, далі грати. Йду часом до дружини, кажу, Галю, давай ну, заспіваємося якийсь романс, яку пісню. Вона, звісно, сприймає, зачекай хвилинку, зараз дороблю, зроблю і заспіваємо. Заспіваємо, посидимо. То ми можемо і до 12 годин ночі посидіти, говорити, співати, що й забуваємо, що потрібно завтра робочий день. О, так що інструмент, гітара, інструменти, які в мене і на роботі, це кажуть, гулькоза, домашня гулькоза, скажу, що надихає на нові, кажуть, на нову творчість в роботі. І рьоза веселим язиком, і журавлі печально пролітає. Уж не жаліють більше ніякого, і журавлі печально пролітає. Уж не жаліють більше ніякого. Я можу себе рахувати в житті щасливою людиною. І можу відверто сказати, що я зря не прожив. У мене є прекрасна сім'я, прекрасна дружина, прекрасні діти, які допомагають мені всьому, підтримують мене. Теж бувають такі моменти, що вони бачать, що мені трошки важкувато, чи я трошки збуджений, знервований. Вони тихенько уходять, тихенько стараються так зробити, щоб я навіть і не замітив, підійти, пропонувати мені, ходи, ну, тату, сюди, щось, я тобі покажу, щось мені розкажуть, щось поділяться. Ага. Той в училищі, в художньому вчиться, той мало в академії після школи прийшов, той туди. Скажуть, відлічать мене від тих проблем, які, може, не гаразд, які чуть-чуть появилися в роботі, чи так, що не буде. І про все забуваю. Так що я щасливий те, що в мене прекрасна сім'я. І молюся Богу, щоб моїм дітям, моїй дружині, моїй всій родині, молюсь не тільки і за друзів, за батьків, за рідних, близьких, щоб було все їм як гаразд. Ну і дякую, кожен день дякую Богу, що Він дає цей день, прекрасний день. І стараюся той день прекрасно прожити. Прожити так, щоб дійсно кожна та хвилинка, кожна та, як кажуть, секунда була в користь. І на роботі, і в сім'ї. І з друзями стараюся так, щоб прийти, оце задумане, щоб разом його використати, де б я б не був. Свій життєвий шлях кожен обирає сам. Проте Микола Королюк понад усе хотів би, щоб люди вірили і підтримували дітей, навчених творити красу. Бо переконаний, що вони ніколи не виростуть поганими людьми. Хочу сказати, саме головне, що людина мріє. І моя мрія, я думаю, що здійснилася, що я працюю в школі, працюю я з дітьми.
І те, що я, може, і боявся з дітьми працювати, я скажу, і собі говорю, і всім скажу, не потрібно боятися з дітьми працювати. З ними просто потрібно працювати. Працювати не просто працювати, а працювати від душі. Їм віддаватися. І хай той помилково говорить, що от такий тепер світ, тепер такі діти. Ні, не такий світ. Ти поганий такий ще світ нас. Не такі погані діти. Просто ті люди можуть говорити, хто не працює з ними, з цими дітьми, з віддачею. Не віддається повністю для них. А якщо ти віддаєшся для цих дітей з душею, душу віддаєш їм і хочеш щось зробити від них, тоді можна сказати, що ти не перетрудишся на роботі, не перенервуєшся з ними, а наоборот, получиш якусь насолоду. Любіть дітей, шануйте їх. Любіть дітей, людей, як самих себе. І буде все добре. І ви від цього будете тільки отримувати Боже благословення і Божий дар.